Насправді я би хотіла би більше змін, бо там є ще питання. Наприклад, мені не зрозуміло, чому зловживання працівників Національного бюро повинні розслідувати так ті самі працівники Національного бюро. Так. Що... Ну, але це так. по суті, знаєте, в форматі всього це дрібниця, да? І ще цілий перелік таких питань, але я їх відкладаю за дужки, тому що насправді важливо проголосувати цей законопроект. Суперечки взагалі немає. Тобто це єдине було питання, яке ми тут узгодили в сесійному залі з Єгором Соболєвим. Все інше взагалі ще вчора досягнуте рішення підтримувати цей законопроект.